Що таке буферний розчин? Навіщо його використовують та як його приготувати? Дивіться далі в нашому відео, щоб розуміти всі секрети приготування косметики своїми руками. Всім привіт! З вами Олена на каналі «Косметична кухня Б'юр», на якому я простими словами розповідаю про нюанси виготовлення косметики в домашніх умовах. Я знаю, що давно не з'являлась на YouTube-каналі і, мабуть, ви вже скучили за нашими відеоуроками. Тому обіцяю виправитись і підготувати дуже цікавий теоретичний та практичний відеоконтент. А сьогодні в нас якраз цікава теорія. Що таке буферна система? Це такий собі розчин, який дозволяє зберігати стабільний pH середовища, куди додається невелика кількість кислоти чи лугу. Кожен буфер має свій стабільний pH і підтримує його в тій системі, з якою його було змішано. Тобто, простими словами, додавання такого розчину у вашу формулу стабілізує її pH і попереджує можливу зміну в майбутньому. Чи помічали ви, що pH, виготовлений вами косметики через декілька днів, може відрізнятися від того значення, яке було наприкінці виготовлення? І ось, щоб такого не було, використовують буферні розчини. І, звичайно, вам не потрібно використовувати буферні розчини у всіх формулах, але дуже важливо використовувати буфери в комбінації з тими компонентами, які потребують дуже чітких рамок pH. Наприклад, це різні форми вітаміну С. Тому сьогодні я покажу вам, як приготувати цитратний буферний розчин. До речі, дуже цікаву статтю про важливість pH ви можете прочитати в блозі від Б'юр. Посилання ви знайдете в підкасті в кутку екрану, а також в описі під цим відеоуроком. Зараз я буду готувати 50 грамів цитратного буферного розчину з pH 6,5. Для його приготування мені потрібен ось такий набір компонентів, а саме лимонна кислота, цитрат натрію, дистильована вода, а також 10% розчин натрій OH. Далі я беру підготовлену дистильовану воду і додаю до неї 22,8% цитрату натрію, або це 11,4 грами на 50 грамів готового розчину. Далі я додаю 2,2% лимонної кислоти, або це 1,1 грам на 50 грамів готового розчину. Далі я все гарно розмішую до повного розчинення і перевіряю рівень pH. Як ви можете побачити, рівень pH мого розчину вийшов приблизно 5,6. І далі моя задача за допомогою 10% розчину натрій OH відкоригувати pH буферного розчину до показника 6,5. Для цього беремо розчин, додаємо по декілька крапель, розмішуємо і перевіряємо рівень pH, допоки він не стане 6,5. Після чого наш цитратний буфер готовий. Переливаємо його у пляшечку і зберігаємо в темному прохолодному місці до 1 місяця. Скажіть, все ж було дуже просто. І далі ви можете використовувати цей розчин для стабілізації інших компонентів та формул. І за вашим бажанням ви можете зробити буферний розчин зі значенням, наприклад, 5,5 або 6,0. Дуже чекаю на ваш зворотній зв'язок в коментарях і до зустрічі в нових відеоуроках. Але спочатку, будь ласка, підкажіть, яке відео опублікувати першим? Формулу охолоджуючої маски для обличчя проти набряків з ментил-лактатом? Чи простий рецепт бальзаму-кондиціонеру для волосся на новому емульгаторі Varisoft?